Після карантину з мінусом і робота, і навчання, і відпочинок – все онлайн. Дніпряни скаржаться, що під час самоізоляції почали втрачати зір. Як уберегти свої очі від наслідків карантину, розповість Айміна Арнаут. Щодня десятикласниця Аня по 6 годин займається онлайн. Каже, на карантині змушена проводити з гаджетами у 4 рази більше часу. Я вранці дивлюся всеукраїнську школу онлайн по телебаченню, потім заходжу у класрум, дивлюся, що нам задали наші вчителі, мушу опрацювати цю інформацію, подивитися відео, які вони надіслали. Якщо мені не зрозуміло, то подивитися ще додаткову інформацію, виконати ці завдання і потім знову за допомогою пристроїв, гаджетів надіслати її. Дівчина переймається, що через таке навчання втрачає зір, хоча, каже, проблем з очима і без цього вистачало. У мене і так поганий зір, але зараз я стала помічати, що впродовж дня я відчуваю сухість, дискомфорт, і це дійсно дуже мене бентежить. Постійно сидіти за комп'ютером мало не щодня доводилося Денису. Чоловік 10 років працював програмістом. Однак, каже, на погіршення зору не скаржиться. Зазвичай просто робить спеціальні вправи. Якщо очі вже устали, якщо вже дійсно такий момент, що відказують, тоді можна чайні компреси накладувати сюди, робити масажі руками, міняти фокус зрення з ближнього ракурсу на дальній, да? Особливо от при вожденні це хорошо тренується. Робити гімнастику, кліпати та відпочивати кожні півгодини радять і лікарі. Спеціалісти кажуть, на моніторі будь-якого електронного пристрою зображення скаче, а це додаткове навантаження для очей, бо людині доводиться постійно фіксувати погляд. При роботі з монітором потрібно чаще моргати. Коли ми працюємо, моргання зменшується в 4-5 разів. При этом не происходит увлажнение роговицы глаз. Существуют увлажняющие глазные капли или слезозаменители. Можно пользоваться ими. Однак із краплями треба бути обережними, кажуть лікарі. Якщо ви відчуваєте не лише втому, але й біль в очах, потрібно звернутися до спеціаліста. Аймін Арнаут, Віталій Правдюк, деталі.